Темний ельф Джонні Нереваро, чорнокнижник університету Чаклунств, поспішає отримати своє наступне звання в гільдії чаклунів в Реміуса Полоса. І ти виглядаєш ніби як освячений, звісно, тому що ти мені зараз даш нове підвищення. Ну, насправді ти заслужив це, Джонні. Я нагороджую тебе рангом Чаклун Візард і навчу тебе дуже потужного закляття, так? Цікаво, якого? Wizard's Fury, він мені додає закляття. Це цікаве, нове закляття в Джоні з'являється. Wizard's Fury. Гнів заклинача. Wizard's Fury, давайте подивимося його. Fire Damage 3 пункти на 7 секунд. Frost Damage, ну, слухай. На ціль стрілецьке закляття потрійної дії. Це в нас виходить, значить... В мене навіть став мій більше демеджу наносить. Щоправда, fire damage – це добра ознака. Значить, weakness можна робити, їх чередувати. Зробити мені просто постріл weakness, fire, frost і шок. І абсорб. Отакий самий зробити, тільки щоб він стріляв. І оце закляття перемикати і просто магію всіх виносити пачками, так? Джоні, тепер давайте беремо наступний квест в нашого архімага. Він якраз з'явився тут. Пан професор, час супроти нас, Джоні. Супротивники дуже сильні і дуже багато треба зробити, а часу вже дуже мало. Наступна задача просто непересічна в тебе. Попрошу її мені видати. Значить... Некроманти зараз дуже зайняті, бо вони готують чорні камені душ для останньої атаки. Існує унікальний чорний камінь душ, який крафтять на півдні Сирділу. Цей камінь, його треба законфіскувати і принести сюди, щоб король Чаклун не використав його супроти нас. А чого його просто не знищити, пан професор? Ні, я вірю, що він стане інструментом, щоб врятувати нашу гільдію. Я тобі розповім потім, а до того, допоки ти його не дістанеш, то дискусії проводити немає сенсу в цьому. Як ти взнав взагалі про цей камінь? Я говорив з деякими індивідуами і не можу називати їх імена на цей час. Віконт Хасельдор... додав цієї інформації. Ну, ясно, з якими індивідуами ти говорив. Значить, група бойових чаклунів була туди послана, і ти будеш іти, і єдине, що нас цікавить, це цей камінь. Значить, як тільки ти його дістанеш, то повертайся сюди. І я не міг би довірити цю роботу для тебе, якби я не знав, що ти готовий до неї. Тусуйся туди і добудь цей камінь. Добре, професор, ми зробимо швидше, тому що в нас немає вже часу. Час є на все, насправді. Час є в імперську навіть оранжерею завітати і змінити навичку, яка мені не подобається. Щоправда, я не знаю, зараз місяць, здається, Evening Star той самий. Чи вона зміниться, чи ні. Так, хочемо змінити. Секунда Brilliance мені додається, нова білка. Давайте її подивимося, що воно... Додається Brilliance. Fortify Intel, о, нормально, це піде насправді. Розігнати інтелект на 20 пунктів, одразу її використаємо. І наскільки воно мені ману підвищує? Попрошу показати. На 212, дуже мало. Амулет некромантів. Нам потрібна річ на кшталт амулету некромантів з попередньої серії, яка би мені розігнала ману. І тоді Рамінус Полус, ми тут зачаруємо просто пів Сирділу. Так. Де завдання? Показати. Негайно просто. Ембуш. Засідка. Треба затусити на південь Сирділу, зустріти групу бойових чаклунів, які готуються штурмувати руїни Сілорна. Ого, слухайте, це Айлейські руїни біля Скінграду. А, на півночі, я перепрошую. Підемо від Bloodcrest Cavern туди. І розберемося, що там відбувається. Ви можете побачити магію і абілки ваші надзвичайні, які з активних ефектів в сторінці журналу. Все, ми прибуваємо. Погожий день в нас. Ніхто не сміє навіть напасти, тому що Джоні серйозно вже запакований мечами і кинжалами. І просувається вперед. Значить, є великі сумніви, що група бойових магів впорається з таким завданням. І тільки наш герой зможе тут всім накидати мечем по голові і потужними закляттями. Руїни, до речі, можуть бути величезні, так? Давайте поступово туди затусуємося. Ага.
Десь попереду нас очікує тусовка. Там хтось, здається, присутній. Я не бачу, що звідси. І там статуя з крутими крилами достатньо. Як туди просунутися? Ми звідси так туди не потрапимо. Треба тому, що ріку пересікати. Джоні здійснює стрибок. Слухайте, мало не розбився наш герой за цей стрибок. Зараз ми перепливемо річку і потрапимо до руїн. Ви не можете сюди йти. Повертайте назад. Чому це цікаво? Мені треба сюди потрапити. От, слухайте, треба було по містку йти, Джоні. Проблеми одразу починаються в нашого героя. Він пливе несамовито, щоправда. Прокачує атлетику. О, там рунічний камінь. Можна буде обряд провести невеличкий. І там ще якийсь попереду табір, що цікаво. Зараз усім розберемося. Все, Джоні виплив нормально. До рунічного каменю це пункт призначення номер один. І що він нам зробить? Він нам прикличе... No stairs shine. Напевно, вночі тільки працює. Добре, ми біля руїн вже, і зараз... Тут попереду бачу групу наших бойових чаклунів. Вони готують засідку, вочевидь, так? Привіт, чаклун! Слухайте. Привіт, вітаємо. Так, значить, тебе послав Тревен? Так? Тільки тебе? Одного? Ну, не знаю, чи це нам дуже сильно допоможе. Тому що слідуй за мною, я покажу тобі, що ми тут можемо зробити. Так, ну давайте, хлопаки, подивимося, наскільки ви круті чаклуни і наскільки Джоні крутий. Готуємо засідку, вочевидь, на підступних некромантів. Обладунки в них серйозні, до речі. Так, це вхід в Сілерон, він просто попереду. Ми тут будемо спостерігати і спробувати цей... Потім штурмувати це місце і захопити камінь. Тільки ми не можемо, тому що там якесь закляття на дверях. Двері зачинені і проникнути вперед дуже важко. Але я бачила тут активність, і означає, що вони прибудуть. А чого ви не відступилися? Що ми будемо робити тепер, як вони запечатали двері? Все, що ми можемо зробити, це підготуватися до того, коли вони вийдуть. Коли вони вийдуть, це буде єдиний шанс напасти на них. Звісно, ми не можемо зайти вперед, і ми не знаємо, скільки їх там всередині, і що... Тревен тебе прислав, сказав, що ти зможеш з цим розібратися. Тому ти в нас командуєш операцією, і кажи, що ти хочеш від нас. Ліпше зайняти найкращу позицію, щоб ми наші абілки використовували. Ну, це ми даємо тобі, значить, абілки ваші. Я сокирою володію надзвичайною і магією. Я дуже багато працювала над тим, щоб закляття потужні освоїти. І ще й в руці можу мати сокиру, позиції. Є дві хороші локації, щоб сховатися. Одна тут, а одна прямо біля дверей. Яку ти хочеш, щоб ми зайняли? Не знаю... Тримайте дистанцію, напевно, або поближче. Давайте поближче. Добре. Я піду туди зараз. І ти скажи мені, коли всі будуть готові. Значить, вони займають позицію, вочевидь. А ви, хлопці, йдете займати позицію? Я готова битися. Що тобі треба? Позицію. Хочеш, щоб я відступила чи біля дверей? Ти давай тримай дистанцію, бо в тебе... Я щось тобі не довіряю, Мерет. Так, а ти? Я до твоїх послуг. Що тобі треба? Так, абіліті твої... Я зі зброєю та з закляттями, Айвер, каже, і можу хіляти. Ага, ну, значить, ти позицію займаєш поближче, якщо ти вмієш хіляти. Добре, буду все зробити, щоб вас всіх захиляти. Всі займають позиції, і ми будемо зараз... А де двері, до речі, треба подивитися. А виходять же кляті некроманти, подивіться на них. Так, сніг скіл у мене вже левел підвищився. Чекай, я не хочу в тебе красти нічого. Треба... Все, ми готові. Командую в будь-який момент. Не рухайся до того моменту, допоки не цей. І не втрать змогу. Ти мені не розказуй, що мені втрачати, не втрачати, бо в мене є потужне закляття. Значить, потужна пляшка, вірніше. Potion of Invisibility. Опа, пішло.
Мене ніхто не побачить. Я бачу вже некроманта, щоправда, сподіваюся, що в мене вистачить сил. Що ми маємо зробити? Проникнути туди, так? Крізь некромантів. Ось один з них виходить. Найголовніший некромант. Його, судячи з усього, треба чікнути просто. Де він подівся? У мене півзакляття лишається. От вони йдуть всі сюди. Угу. Джоні поспішає вперед. І зараз засідка буде спрацьована так, як має бути. Що, мерзот? Подивіться, хочуть тікати. Зупинися. Готовий. Так, це Фалькар був, подивіться, це цей Альтмер, який був в гільдії, в одній з гільдій чаклунів. Dagger of Absorption. Фалькар Кій. Black Soul Gem. Забираємо, золото забираємо. Засідка успішна. Це він мене заманив в колодязь. В одній з перших серій, коли ми тільки рекомендації брали. Надзвичайний мерзотник. Я захопив чорний камінь душі, мені треба його до Ганнібала Тревена в Арканний університет. Треба ще некромантів здолати. Мечем, тому б'ємося. І розвалюємо їх. Значить, цей готовий некромант. Засідка успішна. Так, цей щось сильно рубає. Все, перемогли. Ну що, панянка з сокирою, до речі, ти захопив камінь, звісно. Давай до Тревена його негайно доставай, і тому що не маємо ми часу гаяти. Це, операція ідеально пройшла. Просто ідеально, правда? Ельфійські кінжали в них, подивіться, слухайте. А тут скляний кінжал. Дуже добре. Що, містер Фалькар, а? Ось ми з вами і зустрілися знову. Подивіться, побрився. Хоча ні, в Альтмарі вже не ростуть бороди, тому що вони дуже жіночно подібні. Так, Джоні, беремо наш надзвичайний молот Реперхаймер. Рихтуємо дагер. І нарешті, довгі дні і ночі позаду, і ти стаєш сильніший, і ти наразі стаєш джорніменом, армерером, і використовуючи ці навички, ти можеш тепер рихтувати магічну зброю та армор. І можу рихтувати все. Але тепер ми беремо закляття і зробимо тест, експрес-тест. Ми, по-перше, візьмемо артефакт, який я купив з шалені бабки, щоб підвищити армора. По-друге, я використаю закляття, яке ми назвали «Залізний Арнольд Шварценеггер», так? Арні Айрон 1. Кастую закляття, і в мене навички армора, перепрошую, стають. Успіх, по-перше, 159. По-друге, навички армора в мене стають 151. Тепер я зможу зарихтувати абсолютно все. І, можливо, навіть наступний перк, який на 75 має спрацювати, який підвищує просто дюребіліті в речей. Зараз ми це протестимо. Якщо не буде ламатися молот, то це дійсно спрацьовує. Вочевидь так, вочевидь тільки цей. Зараз подивимося, що демедж засічемо, що по демеджу. 18. Durability підвищує. Тобто не працювало закляття Fortify Armor тільки от до першого перка. Треба було хоча б до Джорний Мене дійти. Ну і тепер мені, по суті, не потрібні хаммери, бо вони важать. І я можу носити будь-який армор і можу рихтувати все. Джоні, дуже добре. Ми повертаємо руки Атронаха. Ми вдягаємо Warlock Chest, напевно. І ми тепер можемо робити все, що хочеш. Тобто від армора ми позбулися. Клас захисту 64, плюс закляття 85 максимальний. І резісти в мене спрацьовують напрочуд потужні. 28 щит плюс 20 резісти. Тобто, по суті, 50-50 в мене холод та блискавка. І фаєр в мене 95. Дуже круто. Що, зазирнемо в руїни, а? Чи ні? Камені Варла мені не потрібні, по суті. Можна повертатися до Тревена, насправді, і принести йому цей чорний камінь душ, бо засідка в нас успішна. В руїни ми потім зможемо сходити, тому що ми хочемо покінчити з лордом некромантів. Насправді, ось що ми хочемо зробити. Серія дуже вдало розпочинається. Всього лише одну пляшку Джоні витратив. А, левел треба підвищити ще. Ну, добре, зараз ми цим займемося. Так, Рамінус. 2 хвилини не пройшло, як Джоні вже повернувся з потужним каменем душ.
Знайди Талфіна і інших бойових чаклунів. Зупини їх до того, як це. Я вже дістав камінь. Не може це повірити, скільки... Я не можу тобі цей... У нас дуже мало часу, нова завдача тебе очікує, і вона найважливіша серед усіх, які в тебе були. Давай задачу. Колосальний Black Jam, цей квест виконано за 5 хвилин просто. Чи ти дійсно готовий до останньої задачі? Я маю бути впевнений в тобі, Джоні, тому що ми не зможемо поговорити після того, як розпочнемо. Я готовий. Тоді послухай мене, і дуже добре. Мані Марко буде шукати камінь. Значить, з каменем з твоєї позиції ти зможеш його пробити. Він не зможе тебе пробити. Коли ми завершимо говорити, ти візьмеш цей камінь і знищиш Мані Марко. Іди до нього, і єдиний шлях, який це я... Лишаю гільдію в твоїх руках, Джоні. Коли я піду, то ти зможеш стати архімагом і лідером гільдії. Веди своїх чаклунів і веди їх добре. Майбутнє залежить від тебе. Прощавай, мій друг. Ого, нічого собі. Ганнібал Тревен. Став фаєрболів, по-перше, він дає. Роба архімага. І що бути архімага? Ключ архімага, і він зарядив собою колосальний камінь душ. Ганнібал Тревен підвищив мене до звання архімага і приніс себе в жертву, для того, щоб я міг побитися з королем хробаків. Мені треба взяти чорний камінь душ, і йти в Ехо-печеру і битися з ним. І цей чорний камінь душ мене має захистити від потужних заклять, які король Хробак на мене захоче, напевно, закастувати. Тільки тут ефекти чомусь не відображені. Містер Ганнібал. А я вже є архімагом, що цікаво. Давайте подивимося. Ні, я все ще візард. Мені спочатку треба шотнути короля Хробака. Що ти скажеш? Вони нічого не кажуть. Добре, ну ми тоді йдемо, знищимо короля Хробака, раз таке справа. Тільки мені треба от відпочити і підвищити левел. Де печера Ехо знаходиться? Давайте подивимося. Confront the King. Конфронтація з королем. Біля Бруми. Дуже добре, тому що в Брумі в мене хата, і я там перепочину, піднімлю левел на 15-й. У, слухайте, це цікаве зараз буде протистояння в нас. Протидія... Візарда Джоні та короля Чаклуна. Подивимося, що він може. Ну там, напевно, він на мене всі свої сили кине. Всі свої сили клятих некромантів. Але Джоні буде готовий до цієї конфронтації, бо він вже нічого не боїться, абсолютно. Зараз ми підвищимо левел. Де моя піжама, до речі, зникла? Десь тут вона впала. Одну годину, ні, 4 години Джоні спить. І ласкаво просимо на 15-й левел. Ви попрацювали напрочуд, добре, а не напрочуд, тому що, слухайте, тільки на 4 ми силу збільшуємо 90-ю, і інтелект тільки на 4. Ендюранс, щоправда, на 5 розганяємо. Все? Все. Значить, що, Джоні? Значить, треба триматися тепер, тому що немає такої сили в Тамріелі, яка буде сильніша, ніж ти, але ти зустрінеш завжди нові челенджі якісь, так? Джоні переходить на 15-й левел. І на 666 FPS гра в мене висунула так добряче. Що в нас? Я думаю, далі можна не розганяти силу та інтелект, тому що якщо ми розженемо до соточки, то я не зможу навички підвищувати, а по навичках в нас ще дуже багато питань. Блейди не вкачені, конжурейшн не вкачено, дистракшн не вкачено, по суті. Ми можемо... А ми що... Ми ендюранс маємо ще підвищити точно. Я думаю, в успіх треба вкладатися вже, розпочинати, так? У мене 213 хп і 180 мани усього лише. Роба Архімага, щось вона там давала нам? Роба Архімага взагалі нічого не дає. Резіст параліч. Не знаю, йдемо, винесемо короля. Треба впарити дворфійські обладунки, напевно. Можна, до речі, собі заенчантити якийсь хеві армор. Я думаю, ми цим можемо зайнятися.
Що в нас? Слухайте, що треба було ще 4 години поспати насправді. Джоні. Значить, оперативно треба вдягнути. Оце, і оперативно треба підготувати закляття наші. Впарити зайві речі, може щит якийсь, до речі, можна взяти, а? Що в тебе по щитах? В тебе є непогані, до речі, Fortify Strength 15, я би це взяв, слухай. Drain Health, щоправда. Це в тебе артефакт, так? А, воно не сильно потужне. Потім займемося. Забирай кирасу, забирай дворфійський рукавиці. Що там у нас ще було такого непотрібного? Ельфійський кінжал забирай. Отакий кінжал забирай, мені так само не потрібно. Став фаєрболів непогано, тому що 30 пунктів не дуже сильне ушкодження, але 10 футів воно сандалить. І патериця моя класична, так? Все, готові тусити. Каменів душ, щоправда, мені може не вистачити на цю операцію, але я думаю, Джоні з усім впорається. Треба закляття лише бо підготувати. Фаєрболами, напевно, будемо сандалити. Чом би і ні. Пішло. Давай. Значить, але пиляти туди мені від Брума Норсгейт. Напевно, ми на конику поїдемо, щоб було атмосферніше, так? Ми давно не їздили. Норсгейт пішло. А коник в конюшнях, напевно. В стайнях, так? То мені не від Нордгейт, мені треба звідси висуватися. Давайте. А де мій коник, до речі? Оце цікаве питання. Це тому, що не мій. Може його вбили хтось? А я можу ще одного купити, а? Давайте купимо. Так, вбили мого коня. Купляю нового. За 500 септимів. Ну це не гроші для Джоні, тепер тому що у Джоні в грошах забезпечений наповну. Нового коня мені підігнали і все, сідаємо на нього. Давайте по квесту будемо просуватися. Пішов сніг і побажайте мені успіху, тому що це фінальний квест, а фінальні квести завжди дуже важкі. Мені треба обійти Бруму, напевно, по півночі. Об'їхати, так? А як ми це можемо вигідніше зробити, не знаю, якимось таким чином. Ми цю дорогу здолаємо, і наш візард висувається на останнє завдання. Стрибає на коні, і зараз ми будемо в конфронтацію вступати з королем хробаків. Боси в лінійці квестів гільдії були, до речі, достатньо слабкі, тому що там було багато зрадників. Фалькар був, потім Альтмерша була, яку ми чікнули минулої серії. Але боси розліталися з двох ударів мечем, тому що ну, ми ослабляли їм... Це. Подивимося, наскільки буде сильний король хробаків. І я знаю, що в грі є сильні лічі достатньо, які мають дуже сильні резісти до магії, їх просто дуже важко вбивати. В Скарімі так само були сильні лічі, оці всі, які маски мали. Ну і в Моровінді там так само були такі. О, слухайте, нас очікують руїни. Напевно, на цілу серію буде завдання, причому таке дуже сильне. Бо руїни серйозні тут, так? Ріл, це не ті руїни, які мені потрібні. Мені пиляти тут ще достатньо довго. Тому Джоні на своєму конику продовжує просуватися крізь гори просто. Джерал Маунтейнс. Гори Джерала називається ця локація, в якій ми знаходимося. Коник дуже повільний, хотілося б якогось пошвидше дістати, я не пам'ятаю. Там є унікальний якийсь, здається, в Облівіоні. І є... Вони всі відрізняються параметрами. Є такі, що сильні, що їх не вбивають. Є такі, що більш швидкі, що більш маневрені. Ну, як в Road Rash, мотоцикли, по суті. Але цей кінь може непогано, як ми можемо помітити, стрибати по горах, слухайте. Він такий скайрімський, так? Так що Джоні непоганий вибір зробив. Тут можна спуститися. Вовки нападають. Він нічого не зможе протидіяти, бо я встигну втікти від нього. О, попереду, здається, попереду мета нашого візиту, бо я там бачу вже зомбі підвішеного. А, це, здається, один з вівтарів. Хтось там мечі дістає, слухайте. Ми прибули, це печера. Власне, давайте. Здається, вовка хтось знищив. А ну, Джоні, давай підготуємося.
Готує моча одразу. Що тут у нас якийсь чаклун? Ти б насмілився і прийти сюди до короля хробаків? Якщо ти шукаєш аудієнції його святості, тобі треба відчинити двері. Я маю ключ і я помру, захищаючи його. Ну, на рахунок того, що ти помреш, ти правий, некромант. Тому що ти з двох ударів просто лягаєш. Ехо KFK, 7 золота. Це на пиво буде, так? Підвісили, подивіться. Це, кажуть, ці черепа кажуть про те, що треба бути обережним в цій печері. Зараз ми їх пачками будемо класти. Ну, я зайшов в печеру, і треба мені просунутися до прихистку Манімарку. Треба знайти його всередині і покласти цьому край. Метикує наш герой, готує закляття освітлення, готує закляття, щоб бачити жертви свої. Можна по стелсу, можна не по стелсу, можна спатеритися, стріляти фаєрболами, чим ми, власне, і займемося. Так, фаєрбол непогано спрацював. Ослабляємо імунітет і знімаємо з цього бретона. І бретон готовий. А зомбі прикликає. Хедлес зомбі, нічого не зможе протидіяти. Тому що залітає мечем так, як має бути. Що ви скажете? Роба дефенсу в нього, щит на себе кастував. Не допомогла. Угу. Що тут ще в нас? Нічого більше не бачу. Давайте просуватися по підземеллю. Щоправда, як завжди, будуть якісь проблеми з маною в мене, але я думаю, ми все здолаємо. О, пасажир стоїть, пасеться. Отримує два фаєрболи. Жоні дістає меча. Він патерицю прикликав, тут двоє одразу некромантів. Я не влучив трошки, так? Скелетів поприкликав, подивись на нього, а? Некромант, ти помираєш, і твій зомбі так само разом з тобою відправляється до пекла, до плану Облівіону. Альтмер тікає неймовірним чином, тільки для того, щоб мене заманити в наступну засідку, так? Знищуємо його і все. О, привиди, от привиди це вже серйозно. В приводах, напевно, треба спрацювати фаєрболом. Нормальний вибух, але щось в нього резісти якісь. Мені подобається став, тому що це сандалить так, як має бути. Тільки скелетона треба... Ні, чекай, нічого не треба писати. Треба скелетона знищити. І подивитися, що ми можемо протидіяти приводам. Ми можемо їм протидіяти насправді дуже багато, тому що в мене є закляття... Weakness to Fire, наприклад, дешево достатньо. 25% цього мало, чекайте. Ми ліпше дамо наше інше закляття. Firebolt Light, який дає Weakness до Magic 50%. Ми його поставимо, напевно, на четверту позицію. І додамо патрицію фаєрбола. І знищуємо приводи дуже просто, тільки треба випити пляшку... А, нема мани? О, в чому проблема. Джоні не взяв пляшки з маною. І так впораємося. Джоні не влучив. Тепер Джоні влучив. І фаєрбол зараз має залетіти. А привид буде висмоктувати з мене сили. Слухайте, не відійти від його атаки просто. Привид готовий. Скелетон, що щось хоче протидіяти, отримає силовий удар, блокує. О, до речі, в нього скляна сокира. А Джоні дає удар. Ще один удар. І не може влучити нормально. Так, давай ми його ослабимо, напевно. Дамо так само фаєрбол в притул. Так можна себе цим фаєрболом розвалити, до речі. Треба обережніше тут діяти. Ох, слухайте, пробиває блок. Сильний скелет. Це скелет-герой, тому що. І сокира в нього цікава. Сокира вся в крові вже. Причому в моїй крові. Треба залікуватися, напевно. Бо він мене починає пробивати. Він готовий. Добре, тепер треба все перезарядити. Що в нас? У мене три камені душ заряджені. І один пустий. Варла Стоун є, який все може, до речі, зарядити. І камен Соул Джеми такі собі. Джоні не готовий до завдання, насправді. Це чорним заряджаємо. Дезінтегратор не знадобиться. Тут треба два камені душ мені просто використати чорних. Фаєрблейд я точно перезаряджаю? Я, напевно, оце перезаряджаю. Все. І відпочиваю годину.
щоб відновити ману. Привид міг з мене витягти, до речі, параметри, що не дуже добре. Ні, нормально все. Все дуже добре. І розвідку, що проведемо невеличку. Наразі просто печера. Я зайшов звідси. Тут, напевно, не буде переходу, мені десь сюди. Треба просуватися. Ставлю собі маркер. Угу, і тут все завалено, слухайте. Невідомо, де мені треба йти. Ще й темно, нічого не видно. Десь, можливо, нагору, бо тут один перехід лишень бо є. А, я бачу ще перехід. Але ми звідси прийшли, значить ми йдемо в наступний, десь сюди. І подивимося, що там вони можуть протидіяти. Я, напевно, все ж таки супроти Wizard Fury, що є в мене, до речі, закляття. Дешеве. Дешеве, ну це щоб добивати, не знаю, Distraction. Дуже багато можливостей вже. Weakness Touch треба повернути, бо це серйозне закляття. Wizard Fury, напевно, сюди. Ось так. Що попереду? Некромант якийсь, так? Ну, Wizard Fury йому залітає. Угу, подивіться. І він кастує на себе захист, очевидь, від вогню. І лягає ранений. Strong Potion of Sorcery нарешті випадає. Це те, що мені потрібно. Тому що наступний вже некромант попереду. Який зараз прикликає ще якогось скелета надзвичайного. Подивіться, як тікає. Заманюю просто в наступну локацію, в якій буде ще декілька некромантів. З трьох ударів Джоні їх складає. Potion of Sorcery дається нарешті. І хаш. Колонну тут, слухайте, оберігав. А можна ще ж по стелсу грати, так? Тому що можливості в грі напрочуд багато. Тут підпалили труп, слухайте, взагалі збожеволіли некроманти. Що, викликаємо скелетів, так? Шановні. З трьох ударів лягаєш. Цей прикликав зомбі, а в мене мани вже немає. Він з мене, здається, її висмоктав. Potion of Healing, Sorcery і свої в них є. Щит на 18, роби вже стають серйознішим некромантів, як ми можемо помітити. Щось вони хочуть нам все ж таки протидіяти тут, в цьому підземеллі. А в скрині заховали 45 золота. Джоні, настав час, мені так здається, левели підвищувати більш рішуче. Тому що щось не сильно цей. Обряд провели напрочуд таємний, тому що розрубали зомбі на дві частини. Тут не вистачає лише бо черепа якогось. Що я повше не дістаю усіляки. І просуваюся вперед. І тут ще в них скриня, подивіться. Повшену в діспел. Повшену в діспел почали випадати в грі після того, як я купив закляття діспелу. І один раз його, по суті, використав в бійці з вампірами. Що попереду? Наступний некромант. Хоче щось протидіяти. Але отримає закляттям. Це Альтмер. Помри, негідник, каже, так? О, накликав багато некромантів. Значить, спочатку з тобою розберемося. Де ти тікаєш? З тобою ще не завершили. Ти готовий? Свого зомбі поклади на склад, тому що він тебе не врятує. Тут вогнем удар надзвичайний і мечем ще додатковий. Як він мансить? Як він тікає? Джоні стріляє на випередження і мана завершується. Пробує пробити мене електрикою, але нічого в нього не виходить. Роба вардінгу в нього. Поушенів набираю просто, не знаю, якусь несамовиту кількість. Можливо, настав час їх навіть випити якийсь. Резистенс в нас є. Це на манімарку будемо використовувати. Cure Disease потім. Potion of Silence обов'язково використаємо, щоб його цей... Є скума, щоправда. Скума на 60 секунд можна влетіти і просто його за два удари знищити, мені здається. Щит. Андрей на Гіліті давай використовувати. Resist Frost не потрібно. Resist... Оце знадобиться, здається. Dispel не потрібно. Restore Intelligence, Damage Health. Це можна використати насправді. І оце можна використати насправді. Параліч ще є на 5 секунд. Слабі достатньо поушени. Слабкі отрути, але можуть допомогти, бо 5 секунд тут можуть вирішити дуже багато. Дивлячись, що там король хорбаків в себе представляє насправді. Так, ну сама тепер треба мерзотникам розібратися. Напевно, ось так. І ось так вогнем додамо. І мечем ще. В них клас захисту, вочевидь, набагато сильніший. В цих скелетонів. Їх, напевно, ліпше все ж таки магією знищувати. Ну і мечем додати, бо пробив на пів хп просто.
А, і розвалився, згорів на роботі, так? Бонміл. Срібні луки в них вже. Стріляти могли потужно. Думаю, ми годину зачекаємо, відновимо ману. Відновимо закляття номер 1, закляття номер 2. Проведемо розвідку і побачимо, що тут нічого немає. Попереду некромант, можна до нього, до речі, підкрастися. А ні, це скелетон. Ну, можна дати фаєрбол. Він стріляє своїми стрілами, а ми йому ось так. Ось так. І ще фаєрбол додамо. Дістанемо меча, просто розрубаємо. Може камінь душ зарядити треба якийсь, так? Зможу? Можу дезінтегратором. Я його сильно не витрачаю. Захопив душу, бо треба буде перезаряд... Ой, там привид наступний. Це неприємно, насправді. Це неприємно. Привиди можуть рефлектити, що це насправді дійсно неприємно. Атакує мене одразу. Ослабляю, пробую знищити. За два удари просто Джоні, а? Розвалив. Ектоплазма пішла. Що, вперед треба просуватися, вочевидь, так? Альтерейшн підвищується, дуже добре. Нам треба вілпавер починати розганяти, бо по вілпавер в нас питання нагальні. Хлопці, ловіть подаруночок невеличкий. Не встиг залікуватися. Мені дуже подобається цей Staff of Fireball, тому що можна стріляти, слухайте, по площі просто. Некромант пробує мене пробити вогнем, але ж він не бачить, що я Данмер, так? Ми ж не граємо в Morrowind. Там, де безліч данмерів, які можуть протидіяти дуже багато. Staff of Fire, ще поушенів купа просто. Слухайте, дуже вигідний квест. А цей Брітон чим займався? Potion of Separation готував. О, Absorb Magic, в нього була книжка, вивчав. До речі, ще я в імперському місті бачив одного з продавців, не пам'ятаю в якому магазині, в нього роба некроманта. Чи я йому її впарив? Напевно, я йому її продав, він її на себе вдягнув, що достатньо смішно виглядає. НПЦ, якщо ти їм передаєш речі, то вони їх вдягають. І таким чином можна в грі, здається, собі якісь речі захопити. Так, палати некромантів попереду, ну, напевно, тут зараз буде скажена бійка. Наразі просто печера. Джоні проникає. Що це в нас таке? Це в нас черговий некромант, який заманює в палати. Що не дуже добре. Треба знищити скелета обов'язково. А скелет тут буде потужно захищатися. Це адепта некроманта, прикликаний скелет. Який лягає одразу. Що тут ще? Тут є ще якийсь перехід цікавий. Давайте ми по мапі зорієнтуємося. Вочевидь, палати знаходяться тут. А данж величезний. Ну, давайте будемо переслідувати, напевно, некроманта. Він тому що вже готує закляття. Наступного скелета прикликає. Я не знаю, чи їх можна діспелити потужно. Значить, іди сюди. Ти диви, як мансить, а? Ти диви, як мансить просто. Мечем три удари тобі не запобігти. Це адепт некромантів, вже серйозний молодий чоловік. Так, готовий нарешті. Ну, так, в нього вже серйозні речі тут. Вест оф Вардінг зачарував собі потужний захист. Очі півночі. Це цікаве закляття може бути, якесь унікальне. Давайте подивимося його. Очі півночі. Night Eye на 30 секунд на себе. Ну, не сильно користуємося ми такими закляттями. Напевно, можна вивчити. Бо в мене немає такого закляття в принципі. Фаєрболи в мене тут ще, господи, дуже багато усього. Так, Strong Potion of Separation. Можна зачарувати, напевно. Weak Potion of Sorcery випити. І все. І Chambers вивчити. Кістки тут просто виклали, подивіться. Там попереду хтось. Це сам Мані Марко чи ні? Судячи з усього, це він. І причому Альтмер, слухайте, треба підготуватися до цієї бійки, бо тут же може він не жартувати жарти. Яким чином ми підготуємося? Чарівним чином, звісно. Ми підготуємо. У мене останній камінь душ, друзі. Значить, я заряджаю меча. Двома каменами я заряджаю... Дезінтегрейтор, якщо він викличе ці
якщо викличе якісь сили. Що нам ще треба підготувати? А більше, я думаю, ми впораємося. Це він? Я бачив Балора, і що він не зміг впоратися з тобою. Дуже добре. Я реанімую його, і ми тут завершимо з тобою. Можливо, нам треба поговорити, якщо ти не маєш інших опцій, Данмар. Я маю сказати, що я очікував, що Архімаг Тревен вийшли сюди свою зірочку, яку він вирощує, так? Але я хотів його власноруч побачити. Значить, я готувався до цього багато років. Я для Галеріон готував. І... Але тут тепер ти втрутився, Данмер. Достатньо скіловий, і всі бо говорять тут дуже голосно про тебе. Можливо, ти міг би стати мені корисний, як Трейвен. Я буду слугувати тобі, якщо ти мене випустиш. Ну, це відповідь слабака. Я ніколи тобі не буду допомагати. Джоні ще йому плює в обличчя, тому що це Альтмер. З задоволенням таке пфу просто утримає. О, мій дорогенький. Я насправді не дав би тобі такого вибору. Значить, я з тебе хробака зроблю, так? І... Твоя душа буде належати мені. Ну, це насправді помилка надзвичайних масштабів. Що? Сила, моя дорогий друг. Я шукаю силу. Я вивчав її просто роками, цю силу. Ми всі насправді схожі дуже сильно. Твоя гільдія та я. Але ви дуже сильно хвилюєтеся про добро та зло і не можете... І себе ограничуєте якимись речами, насправді. По суті, ви принесли мені... Ви хотіли мене знищити. Я зберу всіх вас, коли ви прийшли за мною. І навіть Тревен, ти прийшов замість нього. Мені, напевно, треба персонально піти і зібрати його душу, коли ми тут з тобою завершимо. Що, буде бійка? Так, а я його пробити не можу. Ти патетик, каже. Ну що, пішло. Strong Potion of Separation, як мінімум, щоб з нього викачати ману. Резіст магії на 10 секунд, точно треба. Cure Disease одразу, тому що він міг на мене зараз щось накастувати. Strong Potion of Grounding можна використати насправді, щоб до шоку були якісь ці в нас захист. Далі, Shock Shield ще додати захисту. Potion of Silence треба було б накастувати, але я не встигаю це зробити. Що, у мене Fireball на другому слоті, ми його душу захопимо, що він собі думає. Drain Strength, ні-ні-ні, Silence ми ще на нього закастуємо. А я не можу змінити зараз меч. Separation, таке. Все, готові битися з ним, готові. Чекай, тільки я не те роблю, що потрібно. Удар по ньому, по-перше. По-друге, Weakness. Я не знаю, чи він Reflected, судячи з усього Reflected. А, і ще останній момент, напевно, Potion of Healing тут треба поставити на слот. Potion of Sorcery випити. Бо Манімарко може щось пробити мене. Я не бачу, щоб він дуже серйозний був чаклун. Щось він не сильно пробиває. Сайленс, напевно, працює, так? Отримує мечем? Ні, сильний, слухайте. Так, я пробую. І дуже швидкий, дуже спритний. Зараз ми йому дамо. Я не можу його помітити. Два удари отримав. О, все, магія пішла в нього. Я, треба його знов... Параліч піде на нього, так? Параліч. Параліч не спрацював. Манімарко лягає і це... Що тепер можна з ним робити все, що хочемо, так? Сайленс, по-перше. На нього ще не... А він готовий. Тюп. Я вбив короля хробаків, і треба повернутися в Арханній університет і сказати, що його здолали. Срібний кінжал усього лише, навіть чоботів не було. Потик хробака. Реанімує на 30 секундів на ціль. Давай його сюди, потик хробака. Що ви скажете тепер, а? А можна поговорити з ним?
Не можна, тому що він андет. Джоні Нереваро Маніммарко в нас тут. Особистий, так? Подивіться на нього. Все, твоя душа тепер мені належить. Будеш за мною ходити і прибирати. О, в нього ще скриня дуже, дуже важка. Давай, зараз ми її відчинимо і подивимося. Експерта, мартіра та пестик і цей і слабкий повинен гуляти по воді. Хотів в Ісуса побавитися, так? Ти негідник такий. Дивись, кастуєш? Кастувати, що щось захотів? Роба короля гробаків забираємо, тому що це буде експонат в моєму музеї. Цей, слухайте, а в нього тут скринь просто купа. Золото, великий камені душ. Strong Potion of Healing. Ну, бос не дуже сильний. Ну, Джоні, щоправда, вкачений вже. Ще мартіра сильна. Так. А буде шорткат якийсь? Бо хотілося б шорткат організувати. Це невідомо. Мені кажуть, сюди треба йти. Ходити по воді, це означає, там скрині ще будуть точно. Він би так просто цю штуку би не лишив. Джоні падає під воду і сподівається, що зможе якось туди потрапити. Опа! Ну таке собі. Я б не сказав, що тут сильно якісь речі потрібні. Тут можна випливсти, здається. Чи не можна? О, я, здається, погано зробив, що тут впав, тому що я не бачу способу звідси вилезти тепер. Ні, є спосіб. Спосіб має бути завжди. Ні, друзі, я, здається, застряг тут. Знищив Маніммарко і застряг. Невже придеться грузитися? Яким чином можна виправити цю ситуацію? Знайти берег, закастувати, випити пляшку, ходіння по воді, так? Де вона була? Potion. Щось ти не сильно ходиш, Джоні, по тій воді, слухайте. Але в мене воно буде дуже мало працювати, і треба тепер якось вибратися нагору, забратися. І треба було пити до того, як ти пірнув, так? Ну, вочевидь, що так. Я тут трошечки застряг. Я не можу вибратися, хіба що крізь текстури себе якось протиснути. А, я тепер взагалі застряг, ну. Придеться переграти цей момент поза кадром. Я бачу, що там є перехід, там ще є зомбі насправді. Але перестрибнути я тут не годен. Тобто мені не вистачає акробатики, щоб туди потрапити. Це, напевно, додатковий перехід до тієї локації. Джоні висувається, Маніммарко ми знищили. Тут ще скриня, до речі, з золотом і з каменями душ. І здається, в цьому переході я не був, тому що тут не залутано ще, так? І треба, напевно, можна поплавати. Ось таким чином ми, напевно, могли би туди потрапити до нього. Ну, але я не знаю, є сенс в цьому чи ні. Треба добряче пірнати, щоб мені повітря вистачило. Можна було звідси вилізти все ж таки, я просто не знайшов цей перехід, ну, нічого. Ми завершуємо квести гільдії чаклунів, і треба думати тепер, чим займемося далі. Взагалі, я розпочав облівіон для того, щоб пройти DLC-хи. Так, ми, напевно, зробимо всі сайт-квести, всі додаткові завдання, тому що я просто їх не проходив, коли в свій час грав, і мені цікаво, що вони в DLC-хах зробили. І цим займемося прямо нині, тому що є час, по-перше. По-друге, я думаю, все ж таки я сюжетку пройду основну, бо вона класна. Хочеться згадати, знаєте, ностальгія понад усе. І пофанитися ми зможемо в сюжетці дуже круто, тому що сюжетка хороша. Тут хороший сюжет вони зробили. Взагалі, якщо говорити про ігри Bethesda Game Studios, то зробити наступну частину СОУІВ дуже просто, тому що все готове вже, по суті. В тебе є готові механіки Bethesda і Тодд Говард. В тебе є камені душ, в тебе є потужний лор, потужна історія. Треба лишень би зробити круті квести і сюжет, в який треба запхати стародавній СОУІВ, який головний герой, вийшовши з чергової тюряги, має просто віднайти. Все, просто сценарій потрібен, бо механік купа. Є 5 ігор повноцінних, які готові з готовими механіками. Чудовими механіками просто. Якщо не стій Skyrim,
трошки дитячий Обливіон, похмурий Моровінд, ідеально радіальний і величезний Даггерфол, і, ну, перше джерело, власне, арена. Зомбі ще лишився непокараний, подивіться на нього. Фаєрбол під ноги, класичний. Залітає. 3 удари, і він лягає. Може підвищити рівень складності? Я не хочу, бо почнуться проблеми. Тут нормального вистачає, щоб фанитися, бо ми граємо в фан. Джоні, туди йду? Правильно йду? Здається, так. Шкода, що немає шорткату, і треба це все переходити знову. Десь тут, здається, ми билися з некромантами. Я ще цього, до речі, не залував. Fortify Luck, Tom. Непогано. Правильно йду? Певно, що так. Мені здається, я тут не був, я якось з іншого боку обходжу. Тут є скриня, цю лутав. Ні, цю не лутав, подивіться. Поушенів вже така купа. Просто вони не лізуть в наплічник. Значить, можна зробити, до речі, на каналі голосування, що ви хочете побачити. Бо Шеогурати я точно піду DLC, бо я його не проходив. Голосування буде не дуже демократичне. В принципі, мені зараз по фану грати Обливіон. Я просто от весь вікенд сижу і пишу серії пачками, бо мені просто в кайф. Так? Що, темний обряд треба провести Джоні. Джоні проводить власний темний обряд і готує... Не знаю навіть, щоб... Fire Cells випиває, і все, обряд проведено. Давайте завершимо ініціацію, тому що в нас в Сіроділі з'являється, судячи з усього, новий архімаг. Фаст-тревел неможливий, коли ви отримаєте демедж. Слухай. Джоні придеться тут трішки... Джоні себе підпалив тим, що з'їв вогняну сіль, і демедж більше не отримає. Це обряд Данмерів класичний. Як в Скайрімі ти отримаєш, коли граєш за Данмара, щит вогню. Який, здається, на 8 пунктів пробиває. Джоні прибув під вечір, і треба поговорити з Раміусом Полосом. Але Раміус, як завжди, дрихне, так? Ну, придеться... Архімаг, ви нарешті повернулися! Манімарко було знищено. Я не можу повірити, що короля хробаків більше немає. Я отримав листа від Архімага Тревена. Я знаю, що він зробив для нас, пожертвував собою. І ми будемо всі його пам'ятати. Так, а тепер я не можу допомогти. Ти врятував нашу гільдію, я тобі безмежно вдячний. Я розіслав це послання для всіх локальних гільдів, всі тебе знають тепер як Архімага. Нічого собі, Ingredient Collection, що це таке? Як Архімаг ти отримаєш доступ, привілегії невеличкі. Ти можеш всі фасіліті використовувати, і є окреме дещо достатньо цікаве для тебе. Джуліан Феніс допомагав Архімагу збирати алхімічні інгредієнти для його персональних досліджень. А тепер ти, оскільки новий Архімаг, то ти можеш... він буде служити тобі. Значить, в Лустраторіумі з ним поговориш про це. Дуже добре. Ти мені, може, закляття тепер продаш, га? Firestorm на 15 футів, 252 мани. Джоні став Архімагом, просто не маючи взагалі навичок ніяких, тому що подивіться, які в мене навички магічні. Conjuration 56, Destruction 55, ну просто... Restoration 38, досі не можу його розігнати. Містицизм, щоправда, 50, але це допоміжна магія. Alteration 59, щоправда. Так, давайте дивитися, значить, що там у нас. Я Архімаг, господи. А якісь привілегії, може... До речі, треба залікуватися. Арнольд Айрон пішло. Так, чекай, ми рихтуємо речі оперативненько. Треба каменів дуже забрати, в мене їх вже достатньо мало. Рихтую все. А можна настакати, щоб було більше? Чи воно... А ні, воно, здається, тільки на... На 25% воно збільшує дюребіліті, так?
Тут, ні, не збільшує. Судячи з усього, не збільшує. Писало би 125, але демедж зріс в мене. Значить, збільшує все ж таки. Тут просто сотню пише. Так, тепер давайте квест виконувати далі. Значить, мені треба з Джуліан Феніс поговорити про колекцію алхімічних інгредієнтів. Вона знаходиться... Я тепер можу всіх будити, можу йти де хочу просто. Ну, алхімічний я тут збирав насправді. Опа. В лустраторіумі вона знаходиться. Ось вона, Джуліан Феніс. Ласкаво просимо, каже, колекція інгредієнтів. Так, Архімаг Тревен поушени робив дуже потужні в вільний час, і тепер мені було важко його потреби задовільнити, але потім ми зачарували дуже цікавий чест для нього. Ти можеш його знайти в помешканні Архімага. Раз на тиждень кладеш туди інгредієнт, і після 24 годин ти знайдеш збільшену кількість цих інгредієнтів для використання. Все, що лишається на цілий тиждень, буде знищено. Ти їх одразу збирай. І перш ніж ти спитаєш, це працює тільки з інгредієнтами. Будь дуже обережний з тим, що ти кладеш в цю скриню, бо я не можу відповідати за неочікувані наслідки. Дуже добре. Ти би мені ліпше... Чуєш? А ти продаєш щось? О, ти продаєш. Дуже добре. Але ти такі собі речі продаєш, так? Бонміл, ну Фростселс ми, наприклад, тебе беремо, як Архімаг, і спробуємо це зробити. Значить, 24 години вона сказала промотати, і інгредієнт буде збільшуватися. Ну це ж просто халява для алхіміків. Так, Джоні заходить сюди. Джоні заходить сюди. І де та скриня? Вино в нього, братів, сурілі. Алтар спелмейкінгу. Ага, Enchants and Chest. Ну, давай покладемо сюди, наприклад, якийсь інгредієнт і спробуємо. Але це раз на тиждень працює. Скамп скін. Що найдорожче в нас, наприклад? Фростселс. Жені може поспати 24 години тут. Опа. І подивиться. Треба думати, які наступні квести, напевно, трошки розслабимося, зробимо якийсь квестний міст, бо їх ще лишилося дуже багато в грі, а потім будемо думати. Можна пройти гільдію цих 11 Frostcells, нормально. І раз на тиждень це спрацьовує, дуже добре. Енчантити можна в нього, реторти новачка мені тут поставили. Я тут тепер можу спати, тут тепер може бути моя нова база, фрагмент пісні Хроміра. Дає квест? Не дає. Книжки в нього тут, ну нормально. Корінь Нірну, вже якийсь енний. Джоні трохи перепочине, Trials of Alessia почитає і продумає наші наступні квести. Мені треба впаритися, щоправда, поза кадром, бо я понабарав. І, напевно, і продовжимо ще. Ось, з цим посухом ми ще дуже класно порозважимося. Будемо робити копії, так? Оскільки роба Архімага не дає ніяких преференцій, то Джоні буде використовувати її як піжам, просто тут лишає разом з чоботами білого чаклуна. Так, і я собі скрафтив, ну, ще не повний сет, але майже вже готовий візорочого і хеві армору. В принципі, Frost Shield там додав все, що має бути, трошки переробив закляття. Армор клас в мене 81, неповний, щоправда, в мене фул імунітет повний до вогню, виходить. Resist Fire 99 чомусь, на заклятті він має бути 5, ну, напевно, 99 це максимум, який ми можемо отримати в цій грі. І підвищилися резісти до холоду та до блискавки в нас, так? Тому що тут в нас є 20-20, і тут є 27 і 27, в патчі 47. Нормально, я думаю. Спал ефективність в мене, щоправда, падає, але ми з цим впораємося, до 90 найбуде. Джоні, ну і настав час навести тут порядок якийсь, бо реторти летять, поки Джоні кастує потужні закляття Архімага, і Джоні відправляється далі на пошуки пригод.
Так, Раміус Полос, ви лишаєтеся тут за старшого. Попрошу навести порядок в гільдії чоклунів і за всім слідкувати. А ви, Ботіель, будь ласка, поставте в своїй оранжереї обігрівач, тому що я поки спав, дме мені, сильно дує, чуєте? І Джоні боїться захворіти. І Архімах відправляється на пошуки пригод надзвичайних. Насправді Архімах їм набрехав, що направляється на пошуки пригод, бо Архімах відправляється в місто Корол. Ви навіть не повірите, за чим. Брати уроки магії, тому що Архімах в нас взагалі не готовий до подальшої магічної діяльності. Що таке атлетика в мене зростає, так? Нам потрібно в гільдію чаклунів Королу знайти, зайти і взяти декілька уроків насправді. Так, що тут у нас? Тут у нас наші хлопчики. Зараз подивимося, як вони будуть до нас звертатися. Мені, до речі, що треба впаритися і попередні речі продати якісь. Давай одразу чарм, напевно, готуємо. Хоча тут архімага мають зустрічати без чарма, має бути відносини. Альтмер в нас тут, подивіться. Альтмер Чаклун. Які відносини? 100%, навіть чарм не потрібен. Можеш мене навчити альтерейшн? В принципі, піде. Піде. Давай, по 590 воно вартує. Беру в тебе пару уроків альтерейшн. Я готовий до вас навчити, Архімаг. Чуєш, Босмер? Це буде наш невеличкий секрет, щоб ніхто не знав, що Архімаг бере уроки Alteration. Pay attention, пан Архімаг, він каже, і мені... І каже, що знання — це сила. І що в тебе закляття, до речі, подивимося. Я вже можу лук прикликати, що непогано, я би взяв це закляття насправді. Що в нас по цінах? О, ти новачок в нас, чуєш? Архімаг не буде витрачати гроші, тому що ці гроші підуть на розвиток гільдії. Ти мені, будь ласка, закляття дешевше продай, так? Ти новачок в нас, значить ми, я думаю, за 75 стягнемо купити Bound Bow. І все, і лук мені не потрібен, бо я його буду прикликати. Щит не треба, кераса так само не треба. Dominate Creature, треба нам таке закляття? Яка це школа, а? Ілюзії потім будемо розганяти в останній момент. Turn Undead не потрібно, от самонити щось потрібно, Дрімора. Ну, але воно вартує, ну, страшне, мені не вистачає мани. О, Дримору можемо, тому що 95 мани вартує. Дримору беремо, Босмер. Все, секрет наш, знаєш, повертайтесь, пане Архімаг, він каже, так? Farewell, то тепер мені треба впаритися оперативно. Значить, Тікус в нас голова гільдії, де всі інші члени гільдії? Архімаг прибув з інспекцією. Члени гільдії мають мене тут зустрічати надзвичайним чином. А яка година, до речі, 7... Дві хвилини ще в нас є на інспекцію. І ти вже не продаєш Ангальмо, подивіться на нього. Ну, Архімаг тоді буде спати тут прямо у вас в гільдії, тому що... Інспекція кімнат відбувається. Підготуватися до інспекції кімнат. Що тут у нас? Щось нічого не бачу, щоб було. От є ліжко, я сплю, напевно... 12 годин, і буде ранкова ще інспекція, і Архімагу подадуть сніданок. Два яйця смажених з ковбасою. Де сніданок? Немає, чуєте. Ну, тільки Ель є, Архімаг не має пити, але ніхто, ми ж нікому про це не скажемо, правда? Так, Архімаг тут вже відчиняв щось, що то... Квіточки і двомерська історія та культура. Архімаг виходить... Архімаг знов загубився в цій місцині. Слухайте, інспекція не дуже вдала, тому що Wooden Door — це не те, що нам потрібно. Нам треба просто звідси вийти. Перепрошую, я щось дійсно загубився. Де вихід? А, ось він. Треба зробити, хлопці, цей, перестановку в гільдії, тому що Архімаг не може знайти переходів. Сюди. Значить, зараз оперативно впаримося. Well met, кажуть, так? От тут в нас Альбертік Ліль. Зараз треба тільки чарм накастувати якийсь. Альбертік Ліль. Чарм пішов. Так, прошу пана, інспекція. Я Альбертік Ліль. Я до твоїх послуг. Ти, до речі, можеш Conjuration навчити. Мені вже не потрібно. Твої закляття. Гільдія Чаклунів Корола, судячи з усього, тут в нас спеціалізується по Conjuration. Bound Dagger можу прикликати. Не потрібно мені.
Ізі Респайт Андед, Самон Гоуст, ну таке собі. Ці самони мені вже не потрібні, бо ми Дейдра вже можемо прикликати. Я таки радий вас бачити, каже Альтаграр. Тут в нас оцей мене цікавить ще. Я Камтімнолюс Флоріс, я заряджаю закляття тут потужні, так? За 312, давай заряди мені мечі і патрицю фаєрболів, все. І ні в чому собі не відмовляй. І цікавить, що оцей, Ангальмо, сподіваюсь, може допомогти. Альтмар, так? Альтмар, що може навчити містицизму? Ну, вже наступного левела ми будемо вчитися. Ми тобі продамо, насправді, продамо тобі непотрібні речі, яких в мене дуже багато, а ти нічого не береш. Чуєш, треба якусь комісійку знайти, бо в мене дуже багато шмоту. Давайте подивимося. Значить, добрий ранок в нас в королі. І що тут? Оця вигнанка, вона досі тут тусується, ми з нею пальці гори робили завдання. Що по магазинах в королі? Давайте подивимося, заберемо маркер. Так, Altwatch, книжки якісь, о, Крозер, Goods and Trade якісь в них є, оце, можливо, піде мені цей магазин. Це все будинки мешканців, Fighters Guild ми не будемо робити. Ну, давайте Goods, от, North Goods and Trade, там це комісійка, в комісійку візьмуть все. Архімах прибув до вашого міста, ви маєте зустрічати його, шановні. Архімах в варварському орочому обладунку бігає, ну, такий в нас архімах. І перестрибує просто паркани. Де магазин? Ось він. Northern Goods and Trade. Давайте заходимо до магазину і впаримо всі товари, які нам не потрібні. Так, тут аргонянка, до речі, заможно виглядає. Сідніс, так? Зараз... я не хочу вас напрягати, пане Архімах, але моя дочка дарма пропала, і я не знаю, що мені з цим робити. Каже, Архімах займеться цим питанням. Добре, моя дочка дарма ніколи не поверталася з Хедкріфту. Я дуже сильно хвилююся, що щось могло з нею статися. Чи можете ви мені допомогти, пане Архімах? Звісно, Архімах тут зараз розрулить всі ситуації. Я не зможу вам віддячити, пане Архімаге. Вона, Вельтіра Маслін, доставляла туди пакунки. І це може бути корисним. Вона, в неї є коник, Блоссом називається, квіточка. І дарма дуже любить тварин, і цей коник за нею всюди слідує. Ви знайшли її? Я ще її не знайшов. Я дуже хвилююся, будь ласка, знайдіть її. Чекай, розкажи про неї більше. Хедкріфт, що це таке? Це достатньо ізольоване поселення, воно на південь від Королу. Ми торгівельні там маршрути маємо, ну трошки торгуємо з ними продуктами. Ну, зазвичай все було добре, але на цей раз дарма просто туди відправилася торгувати і пропала. Нічого не можу з цим поробити. Так, добре, ми, значить, тоді впаримо тобі все, що нам не потрібно. Steel Skin, я це лишу, напевно. Resist Paralyze, тому що нам знадобиться, напевно. Lucky Ring я так само лишаю. Перстень Fortify Block and Blade. Оце можна вже продати, напевно, бо мені він не потрібен. Хоча Fortify Blade, допоки немає 100, то можна лишити. Warlock Chest ми тобі продаємо точно. І Warlock Shoes ми тобі продаємо. Поушини не треба продавати. Якісь байда в мене лишалися. Corrode Weapon, це можна лишити, до речі, собі. Disintegrate Weapon. Або продати, бо мені надто багато не потрібно. Cure Disease точно лишаємо. Fireball 30 пунктів на 10 футів. Оці круті сувої, можна їх буде використати. Особливо Hailstorm. Frost Damage на 10 футів. Воно сандалить. Героїзм, це якщо будуть напарники в нас. Summon Headless Zombie, ну і все. Камені душ треба в тебе купити, хоча б якісь базові. В тебе немає, в тебе Repair Hammer лишень, бо... Що в тебе в принципі є? А в тебе нічого такого немає. Щось, бачу, бізнес не дуже вдало йде, так? Добре, тоді займемося твоїм завданням. Значить, Farewell, каже.
Що по завданню? Значить, тінь над Хедкліфтом. Я погодився відшукати дарма дочку Сідніс з Королу, і мені треба в Хедкліфт відправлятися і поговорити з Тіром Мослін, овнером магазину, який в тому поселенні знаходиться. Сідніс. Думаю, що якщо я знайду коника Блоссом, цю квіточку дарма, то це означає, що дарма там точно присутня. Нічого собі на південь. А, нормально. Ну, напевно, від стайні ми туди відправляємося, тому що Архімаг тут зараз оперативно зробить всі завдання. І буде допомагати просто всім мешканцям Сіроділу. О, який конь! Подивіться, хочу такого. Привіт, Black Horse. Який швидкий, а? Нічого собі. Давай, ми сідаємо на свого коня. І не можемо наздогнати оцього чорного. Я хочу чорного коня дістати. По дорозі вперед прямуємо і в поселення зараз зазирнемо. Подивимося, що там сталося здарма. Цікаві імена достатньо в аргоніанців. В каджитів набагато прикольніше, насправді. От найкращі імена в серії Elder Scrolls в каджитів. Особливо знаменитий каджит Майк Брехун і Джизарго, який з'явився потім в Skyrim, і він пішов в школу чаклунства. Джизарго там сильно промишляв сувоями усілякими, і ще там він щось робив. Дуже смішний персонаж, і взагалі за каджитів дуже класно грати, і шкода, що в Skyrim'і так мало їм уваги приділяють, і вони взагалі там як цигани якісь. Що тут у нас? Один будинок спалили вже, наскільки я можу помітити. Архімаг прибуває до поселення, ну тут селяни, певно, живуть, вони не знають, наскільки сильні архімаги, і не знаю, наскільки нас будуть тут взагалі все спалено у них. Достатньо пустельно тут. Використати закляття і знайти людей тут. Я нікого не бачу в Хедкліфті. Мені треба знайти Ельтіра Мослін. Маркеру немає, значить треба тоді робити розслідування самостійно. Мослін Драй Гудс. Там хтось присутній в магазині. Давайте зараз. Вони нам зараз усе розкажуть. Тому що Архімаг володіє закляттям Чарм. Тобі треба ліпше не лізти сюди, аутсайдер з інших земель, чужоземець, так ти мені? Дай я тобі декілька дам порад, чужоземець, іди звідси, ми тут тебе не хочемо бачити. 92 відносини, Хедкліфт. Ми чужаків не любимо в нашому місті. Вони тому, що якось прийшли і нам щось погане зробили. І ми не приймаємо чужинців. У нас маленьке поселення. Ельтіра Мослін, ось з вами будемо говорити. Я рада з вами говорити. Вона нам набагато ліпше до нас ставиться. Що ви, до речі? В неї взагалі в магазині сталеві стріли, Бірл Пелт тільки знаходиться. Мене цікавить дарма. Я не знаю ніяких дарма. Якщо ви говорите про якусь прокляту аргоніанську свіндлу з Королу, вона тут ніколи не з'являлася. Як я маю працювати в магазині з товарами? Бе, будь ласка, скажіть мені, щоб вона... А, вона запізнилася. Скажіть, щоб пришвидшилася з наступною доставкою. Бо в неї в магазині якась біда. Що-то тут починається цікаве. Тіра Мослін сказала, що дарма ніколи не пробувала з посланням сюди. Вона сказала, що вона, напевно, щось приховує від нас. Мені треба дослідити в місті ліпше. Метикує Джоні. Квест невідмічаємий. Ця зла така, подивіться, як на мене дивиться. І навіть закляття Чарму не допомагає. Зараз ми проведемо розслідування. Так, що тут в них є? Тут є ще магазин. В місті взагалі Moslins Inn. Це готель. Мені, я радий вас бачити. Будь ласка, продовжуйте. 92 відношення. Про дарма щось чув? Ніколи не бачив молодих жінок тут навколо. Навіть якщо я бачу, що я маю тобі щось хвилюватися, що вона зникла. Але, як я вже сказав, я не бачив її. Чекай. Вандер Хондер Мослін, напевно, приховує знання
продарма. Він сказав, що молода аргоніянка. А, чекай. Він сказав, що дещо знаю, що вона лишалася в нього в готелі. Але в нього манери якісь, кажуть мені, що він бреше насправді. І мені треба продовжувати шукати в місті ці докази, що вона тут була. Ми тут в тебе зараз все роздивимося, а? В готелі. Може в тебе цей номер, він ще мене не пускає, подивіться на нього. Може в Muslin Room і кімната для гостей, чекай. Може, вночі до тебе? А давай ми в тебе купимо номер. Тебе тут ми не вітаємо. Дай мені ліжко. 30 золота? Ну, давай, я візьму його. Добре. Нагору йди і кімната наліво. Візитерів не можна з собою брати. І тварин так само не можна з собою брати. Ти подивись. Давайте ми ще роздивимося в місті, що тут відбувається. Там, мені здається, хтось ходить. Зараз ми кастанемо закляття. От тут хтось ходить. Молодий чоловік, попрошу підійти до мене. Якщо ти не будеш обережний, то ми тобі урок дамо. Бретрен, що то таке? Не випробовуй свій успіх, стренджер. Тут ми не будемо бавитися з тобою в іграшки. Всі злі такі в цьому поселенні. Мені взагалі немає, що тобі сказати. Ми чужаків тут дуже сильно не любимо, тому що вони хочуть нас знищити. Ми тут просто виживаємо. Може в них щось сталося? Давайте в каплицю зазирнемо. Тобі тут не треба... А, ти, власне, і працюєш над каплицею, так? Біблія глибин в них тут. Значить, дайте мені головного від глибин. Він веде мене... Він говорить мені на своєму... На своїй мові і його рунами. Це стародавне знання людей, які будуть слідувати за ним вічність. Був вічність. Знак присутності 12 обездолених. Ірлаф Мослін. Третя ера, 345-й. Записав. Ого-го-го-го, тут в них. Та в нас тут невеличкий культ, як я побачу, шановні. А, ми з вами з усіма зараз розберемося. Давайте подивимося, що ще тут є. Використовую закляття. Я не бачу нічого, щоб тут щось було. Але з закляттям ми можемо тут помітити живих створінь. Після довгих годин практики ви стаєте джорнейменом акробатики. Тепер ви можете доджабіліті вас. Якщо ви блокуєте і стрибаєте, то можете доджити в напряму. А ну, Джоні. Опа! Потужний додж, тепер мене просто не пробити. Так, тут ще якийсь молодий чоловік ходить. І він озброєний, до речі. Що ти хочеш, каже. Дарма. Тихо. Ми не можемо тут говорити. Вони всі за нами спостерігають. Дівчинка в безпеці. Давай зустрінемося вночі після темряви в моєму будинку. Я лишу двері відчиненими. Ого, тут подивіться, тут нас, слухайте, щось серйозне. До побачення, каже. Значить, Джіф Хірел, один з мешканців Хетфріфу, схоже, знає щось на рахунок Дарма, і він боїться, що говорити на вулиці, тому що можуть нас підслухати, і сказав вночі зустрітися в нього в будинку. Ну ти диви, бережи себе, щоб тебе тут не шотнули. Так. Я знайшов коника Дарма, цукерочку цю. Біля магазину Dry Goods, за магазином Dry Goods, і... А Тіра Мослін при тому казала, що ніколи Дарма сюди не пробували. Мені треба або конфронтацію з нею вступати, що вона бреше, і подивитися, як вона зреагує на це. Слухайте, в нас тут серйозне детективне завдання. А ну давайте до Мослін зайдемо, зазирнемо в магазин, і спробуємо її на брехню розвести. Так, Мартіна Брюсер це якась. Що ж ви мені збрехали? Якщо ти не будеш обережний, то ми тобі дамо урок. Я тут знайшов. Я тобі вже говорила, вона тут не була. А що ж її тоді коник робить тут, а? Це мій коник. Я багато років її володію. А тепер її або купляю щось, або вели звідси. Ти подивись на неї, а?
Тіра Мослел досі бреше, що Дармат сюди ніколи не приходила, і вона бреше, і немає сумнівів, тому що я знайшов коника її. Так, давайте до ночі тоді чекаємо, я купив собі номер. Це мій коник. Ти тут слухай, Берімор, бережися, щоб вони тебе ще тут не вкрали, а? Потім скажуть. Значить, лягаємо спати. І вночі... Ага, Мослін Рум, а давай... А він, дивись, як за мною спостерігає. Ми вночі, поки він засне, ми... Тоді гостьова кімната, ми вночі проникнемо в іншу кімнату. Тут все розвалено, чуєте? Нормально, тут безпорядок страшний просто. Тарілки, і нічого не видно, світла немає взагалі, слухайте. Звичайно, ну як можна спати в такому безладі? В скринях? Дарма, щоденник Дарма тут в них. Я знайшов щоденник Дарма на постоялому дворі Хедкоріту, мені треба тепер поговорити з інкіпером, бо в мене є докази, і він може змінити свою історію. Ти диви на нього. Прочитаємо щоденник для початку. Шикарний квест просто. Так, квест, чекай, де той щоденник? Не можеш, а він на горі має бути. Вкрадений. Значить, щоденник молодої аргоніанки, називається Дарма. Більшість книжки її персональні, там, дівочі штуки, але нас цікавлять тільки деталі її життя в королі. Після того, як я прибула до Хетфріку в пітьмі, в Блоссом Тровінг, значить, був важка дорога достатньо, дійсно важка була дорога. Я дуже втомилася і щось мені дуже дивно, що нікого тут немає. Трейдери в магазині, магазин був зачинений і мені, я стукала в двері, але бачила цей світло насправді на... У вікні воно було якесь руде і ржаве. Так, але було відчинені двері готелю і, чесно кажучи, тут достатньо кріпово мені стало. І, ну, але я сильно не випендрювалася. Але подивіться, що з того кіпера готелю з обличчям. Щось воно не дуже... Щось тут вночі відбувається страшне просто, і обличчя жахливе в нього. Я не бачила таких пустих місць з тих пір, як настала пітьма, і я злякалася, але я, ну, не можу облажатися і не виконати завдання мами, щось таке вона каже. Вона ніколи не відпускала мене на інші, ну, на завдання, щоб я діставала пакунки, я хочу цим займатися. Вона досі думає, що я просто мала дитина, її мама думає. Так, вона, напевно, казала хетчинг, щось таке. Ну, ну, тобто Дарма ще достатньо дійсно мала дитина, і це її одне з перших завдань. Треба запам'ятати, спитати її, щоб... Про що, щоб в інкіпера вона хотіла щось спитати. Власне, вона запалила свічку тут. Вони навіть ламп не мають в цьому жахливому старому готелі. Ну і мені... я спробувала поспати. Якщо я зможу тут виспатися в цьому готелі, в цьому жахливому місці, де все розкидано, то я сподіваюся, що це от найгірше було, що далі. Я чула, не могла заснути, тому що чула кроки за дверями і... слухайте, щось відбувається страшне. Зранку, сподіваюся, що все буде добре. Доброї ночі тобі, дорогенька Дарма, і мій дорогенький щоденничок. Ну, трохи інфальтинно, цей біжить на мене вже, так? В столі застряг аж. Пика дійсно, скаже, на що, каже? Дарма. А, ти маєш аргоніанську цю дівчинку? Ну, вона так, тусувалася тут насправді, але потім пішла, я не знаю нічого про це. Чому вона свої речі не забрала? Та й мені звідки знати. Можливо, вона ця божевільна і втікла в ліса. Я взагалі нічого не знаю про це. Подивіться на цих мерзотників, а? Давай, Джоні, ми так само ляжемо спати. Тільки Джоні не буде боятися тут насправді нічого, тому що Джоні буде захищати дух пращурів.
Я так само можу викликати привода. Так, він буде мене боронити. Спимо до ночі, значить зараз after midnight, мені треба per midnight. І вночі поговоримо з тим хлопцем. Щось відбувається. Мене хтось розбудив. Ти що, ти хочеш зараз в конфронтацію вступити, молодий чоловік? Ти пафетик. Розберися з ним. Помири, каже. Ого, а він, слухайте, якийсь потужний. Мій привод щось не може йому завдати шкоди. А молодий чоловік дійсно потужний. Так, може хочеш з вогнем побавитися, а? Я по приводу власному влучив. На, мечем отримай по голові. Подивіться на нього. Так, дух пращурів. Щось ми слабо спрацювали. Ектоплазма, великий камінь душ і фігові штанці. Значить, ніч настала. Ніч ще навіть не настала. Пермітнайт нас. Джоні буде досипати. Джоні нічого не хвилює. Спимо до ночі. After Midnight пішов. І тепер давайте темно, слухайте, страшно. Джоні нічого не боїться. Вилазимо з готелю. Цей десь звалив взагалі. Наша задача. Переговорити. Чекай, мені ж треба переговорити було з тим чуваком. Де його будинок? Десь там на Хедкріфті. Виходжу. Ось тут. Джіф Хайрелс, будинок на Границі. Подивіться. Морок над Інсмутом, так? Це, судячи з усього відсилання, розробники зробили цей квест, тому що тінь над Хедкріфтом і тінь над Інсмутом. В нього ще будинок зачинений. Я не можу туди потрапити до нього, може ми якось через підвал. Ага. Я можу до нього насправді ламанути йому будинок. Так, давай ми так зробимо. Чік. Того пана тут немає. Є вихід в підвал, перепрошую. Того пана тут немає, він же мені сказав вночі зустрітися. Давай в пивницю до нього заліземо. Я знайшов двері, і схоже вони ведуть в якісь печери під Хедкріфтом. Мені треба туди залізти і пошукати дарма. Подивіться, що відбувається. Хтось, слухайте, нишпорить мені, так здається. Зараз Джоні з усім розбереться. Значить, там хтось знаходиться. Запалюю світло. На мене напад чиниться. Ну-ну, спробуй тільки, мерзота. Що думаєте, я вам не дам тяги? Проникаю вперед. О, та в нас тут культ невеличкий, як ми можемо помітити. Але ж ви не знаєте, на кого нариваєтеся, шановні. Я ж архімаг. Слухайте, а культ в них серйозний достатньо. Треба готувати більш серйозні штуки. Що в нас є масове таке? В нас є масова патериця фаєрболів, насправді. Хлопаки, як ви будете горіти тут? В вузьких переходах. Всі згорають просто. Джоні зараз їх всіх підпалить. Отримай мечем. Мерзота така, подивіться. Лізуть на мене. Ми плоть з тебе висмокчемо, кажуть. Чуєш, ви мені ще душі трошки позаряджаєте. І здоров'я віднайте. Але вони потужні достатньо, сильні. Що варто зазначити. При тому, що голі. Душу сюди, а? Захопив душу. Цей ще хоче щось протидіяти. А, ти вись на нього, як б'ється несамовито. Культ вони організували, вочевидь. Давайте, може... Ні, палку фаєрболів не треба, бо ми можемо зашкодити дарма, якщо її знайдемо. Тут ще в нас тусовка несамовита. Неч Пріндер. Ельтіра Мослін. Роби це швидко, каже. Вони всі тут в печерах тусуються. Ми з тобою мали... Ні, ми мали поговорити з іншим, з цим чуваком. Ага, і він тепер разом з ними. Ну, наразі вони на мене не нападають, і добре. Що, замочити їх всіх, я не знаю. Треба знайти дарма, все інше мене не хвилює. О, цей за мною слідкує далі, подивіться на нього. Флінк, він тікає. Ти що скажеш, а? Роби це швидко. Вони не хочуть зі мною говорити. Іди когось іншого, кажуть, напрягай. Мене цікавить лишень, бо дарма. Це часом не вона?
Бонміл, не знаю. Якщо я її знайду, то вам всім капець, я вас всіх попередив, ліпше тікайте. Йду вперед крізь печеру. Це вихід, вочевидь. А, я знайшов дарма. Вони всі за мною слідкують, слухайте. І що, мені сюди вдень заходити, поки вони будуть в своїх місцях? Я не хочу її полишати тут. Ну, я не знаю, ну придеться їх вбивати, судячи з усього. Будь ласка, витащи мене звідси, ти мусиш допомогти мені втекти. Я думаю, ці створіння планують зробити щось жахливе зі мною сьогодні вночі. Та я вже бачу, але почекай трошечки. Що ти робиш? Ти мене тут лишиш помирати? Не лишу, я зараз з ними розберуся. Будь ласка, поквапся. Ти моя єдина надія. Ну що, мерзотники? А вони будуть відступати. Цей буде битися. Цей буде битися. Він в мене відлетить з двох ударів. Дивіться, я ваш культ розкрив. Я думаю, доказів достатньо, щоб їх знищувати. Ти, слухай, а булавою машу так нічого, Марлена Брюсер, так? 24 золота, це напевно вони захоплювали полонених і їх цей. Вб'ємо всіх, крім того чела, який хотів з нами поговорити. Цей втік. Де вони інші? Тут у них ще, до речі, скриня є. 27 золота. Тут в них купа виходів, напевно, це ціла ця мережа печер, і в кожен з будинків мешканців веде якийсь наступний перехід. Хто голова культу, а? Тіла Мослін, то ви? Якщо не будеш цей... Стоп-токінг, ми вас всіх замочимо тут просто всіх. А тебе лишимо в живих. Роби це швидко. Ну все, я всіх замочив. Ти один лишаєшся в мене, бо ти хотів говорити. Тепер не хочеш. Я тоді забираю дарма і звалюю звідси. Хоча можна тут ще насправді розшукати печери. Давайте подивимося, може ми якісь... Ні, це виходи на Headcraft, судячи з усього. Джим Хілвер Хаус, звідти йде вихід. Так, дійсно, я виходи з їхніх будинків. Дарма, ходімо. Опа. Я звільнив дарма з клітки, і тепер треба, ну, і цих створінь, які наполонили Хелькові. Тепер треба тікати звідси і впевнитися в тому, що вона спокійно дійде до Королу. Що мені треба робити? Значить, ти йдеш за мною? Добре, я буду прямо за тобою. Аутсайдер! Ти дивись, слухай. Так, треба, щоб головне, щоб дарма не вбили. Дарма, не лізь на нього, я сам розберуся. Я по дармам, по-моєму, засандалив. Так, нам треба, слухайте, підкріплення тут якесь. Треба прикликати Васю, а я можу ж Дремору прикликати тепер уже, так? Самоню. Ну давай, тепер побавитися з більш... Я теж можу прикликати з інших світів. Головне, щоб він дарма мені не вбив, мій Дремора. Все, дарма, слухайте, вона... Пробита страшне просто, follow me. Чекай, дарма, тебе треба залікувати. У мене були закляття, здається, були в мене свої з закляттями з лікуванням. Само Дремора не буде на мене нападати, я сподіваюся, після цей Hailstorm, героїзм. А я не можу її лікувати. Ай-яй-яй. Героїзм на тебе, дарма, як мінімум. Що ми ще можемо зробити? Heal Other називається закляття. В мене немає такого. В мене немає такого. Я на іншого... Я от не готував закляття такі, слухайте. Щоб інших рятувати. Я тільки себе можу захиляти. Не знаю навіть, що робити. А її треба... Можна зачекати тут годину. Давайте зробимо сейв, щоб ми не провалили квест. Ми не можемо тут чекати. Тоді ми дарма з тобою просуваємося вперед. І все. І тут зможемо зачекати одну годинку, щоб ти захилялася в нас, відновила здоров'я. Як ти себе почуваєш? Добре почуваєш. Вона крадеться, до речі. Давай звалюємо з цієї місцини. Де ми, до речі, знаходимося? В готелі. Ти бачив мою... мого коника? Бачив, так.
Що мені треба робити? Ти йдеш за мною, ми тебе до коня доведемо, і цей, він був десь за заваленим будинком, зараз ми скористаємося закляттям дарма, щоб його віднайти. Але ось тут він, здається. Дарма йде прямо до нього. Супроводжувати її чи ні, оце питання, не знаю. Я думаю, ліпше її супроводити, щоб ми квест не провалили. Що, ти поїдеш додому? Що мені треба робити? Ну, ти, тобі треба за мною слідкувати. Ти тепер на коні. Я так само сідлаю свого, і ми звалюємо з цього клятого місця, напевно. Цікаво, чи буде погоня за нами, а? Це було б достатньо забійно, знаєте, втікачі. Нам на північ треба дарма. Розвертаємось, тому наших коней. І просто в закат валимо. Ти йдеш за мною? Сподіваюся, що так. Офігенне завдання. Морок над Інсмутом просто. Говард Філіпс Лавкрафт. Чи вона йде за мною? Я не бачу, на жаль. Вона там не застрягла. Я втратив її, слухайте, вона десь зникла. А, вона за мною, все дуже добре. Я тому що на коні, коли то я не бачу. Давай, дарма, за мною. В тебе коник так само, як в мене, з такий полосатий, значить ти можеш по горах рухатися. Все, відправляємося на північ. Слухайте, вовки, щоб її тут ще не... Вовки якісь не напали на неї. Треба буде її постійно... Ну от, будь ласка, вже чиниться напад. Троляка нападає. Троляка-забіяка. Щось хочу протидіяти, так? Два удари мечем і все добре. Де дарма? Дуже повільна вона, ну то просто страшне. Як в Моровінді прямо ми каджитів, коли цих... Вона зупинилася чомусь, сідає знов на коника. 3 години будемо її супроводжувати, вочевидь. Може, треба було якось... А тут немає дороги. Тут... Нам на тракт, щоб вийти, дуже довго буде, дарма. My pleasure. Що про матір, до речі, скажеш? Моя мама має магазин в Королі. Так? А про Хеткріт що скажеш? Ці почвари мене викрали з моєї кімнати, коли я там спала. Я не знаю нащо і навіть не знаю, не хочу знати. Дарма, ти маєш поспішати насправді, бо ми тут можемо ще 2 години тусуватися. Ти дуже повільна. Ось тут нормальна дорога. Розвертайся і давай сюди. Джоні тебе почекає і прикриє. Бо там я бачу, вовк ходить. Мені не треба, щоб вовк тебе знищив. Ну, вона пиляти тут буде, слухайте, дійсно 3 години. Я тоді вовка позбудуся, щоб він не напав і не злякав наших коників. Дарма просувається. О, ні-ні-ні-ні-ні, тільки не це. Дарма, дивись. За тобою слідкуй, де слідкуй, в неї дуже мало здоров'я. Вийдемо на цю дорогу і все дуже шикарно буде, дарма. Тут треба тобі 2 кроки зробити, тоді твій кінь буде швидше їхати. Давай сюди. Обожнюю квести з супроводом. В Моровінді був напрочуд потужний квест. Там треба було супроводжувати контрабандистів, вірніше супроводжувати рабів. Їх можна було звільнити, а можна було вбити, можна було, тому що в них зашивали скуму в животи прямо. І таким чином перевозили наркотики в Моровінді. Моровінд насправді набагато жорщий з усієї, напевно, ігрової серії The Elder Scrolls. І там насправді дійсно напрочуд темне фентезі. Моровінді, бо Oblivion в порівнянні з ним, ну, надто дитячий. Хоча оцей квест трохи моторошний є. Skyrim, ну Skyrim такий, якшоністий просто. Дарма, щось ти лізеш не туди, де треба. Ти прямо хочеш застрягти тут, так? Подивіться. Прямо на Ейлейцькі руїни вона лізе. На яких може нас хтось перестріти. Що в нас тут, до речі... Не знаю, все, судячи з усього, добре. До Королу тут трішечки лишилося.
Я не знаю, а вона рахується в мене як напарник? Давайте ми зробимо сейф і спробуємо, може, портнутися. Щоб це швидше просто зробити. Ну, бо її супроводжувати 10 годин не хочеться. Де вона знаходиться? Я не знаю. Я її не бачу тут. Ні, судячи з усього, її треба супроводжувати. Причому повністю. Я, можна було б її пришвидшити. Є закляття Fortify Speed, і в мене, здається, був ефект на таке закляття, а самого закляття не було. Тоді Fortify Speed, да, в мене є абілка, я можу зробити таке закляття. І пришвидшувати коника. Дарма, це тобі, знаєш, стимул, щоб ти швидше рухалася. Ну, я думаю, поза... цей, тут вже не буде нічого страшного. То ми поза кадрами її будемо супроводжувати. Так, і коли я прибуду до Керола, до Корола, то... ми... ні, ми тут, слухайте, буде важко її супроводити, тому що, бачите, постійно хтось нападає. Кабаноси, дарма Ліза на них з голими кулаками, вона дійсно ще не готова до бійки потужної. Давай, дарма, швидше. Круто, що нарешті у мене хоч якийсь напарник є. І можна з ним рухатися. Але чому вона так повільно рухається, я не можу зрозуміти. А вона ще, до речі, дуже сильно взяла північніше від поселення. Там попереду ще одне поселення. Нам треба до міста ще пиляти і пиляти. Поза кадром, напевно, буду її супроводжувати і вімкнуся, коли ми будемо біля в безпеці. Я не можу сказати, що повільніше, дарма чи розвиток навичок Restoration в Джоні. Джоні пробує штовхати дарма, це насправді, напевно, тактика, щоб просто це швидше було. Я вже насправді, допоки тут тусив, то я вже декілька рівнів Restoration підняв собі, допоки її проводив. І оце, напевно, єдина тактика її пришвидшити, щоб вона в місто потрапила без пригод. Ось. Бо якщо просто чекати декілька годин, то вона, напевно, телепортується, ну, заспавниться, це і ми діалог не почуємо. Що дарма? В цілості та в безпеці. Трішки коник твій, цукерочка, пробита, бо її прийшлося поштовхати. І ти прямо на коні будеш заходити до міста? Ні, ти тут цукерочку лишаєш. Щось ти мені скажеш цікавого про тінь над Хаткріфтом? Вона просто додому йде. Ну, ми її маємо супроводити як справжній джентльмен і архімаг, тому що Джоні ж має бути впевнений, що завдання виконано на 100%. Так, дарма, до речі, пробита трохи. Що тут в нас? Лінивий Коулсон. Чи немає монетки для бідного старця? Чуєш, не треба бути таким лінивним. Піди заруби, як то кажуть. Вон Джоні взяв і зарубив собі статус архімага. Не маючи заклять. Дарма вдома. Дуже добре, ми виконали це завдання. Так, і дарма не пропускають її до себе додому. Дуже радий тебе бачити. Що, дівчата, я привів її. Мій герой! Що про маму скажеш? Моя мама має магазин цей, і вона буде рада, якщо ти приєднаєшся до нашого бізнесу. Сподіваюсь, може допомогти. Значить, чи знайшов її, чи вона в безпеці? Та ось вона в мене за спиною. Дякую тобі, Джоні Архімаг. Я ніколи не зможу відплатити тобі за те, що ти подарував життя моїй дочці, але ти можеш розраховувати на мою дружбу назавжди тепер, до кінця наших днів. Квест завершено. Дуже добре. Меркентіл скіл підвищує вона мені за це. А вона ще може мене насправді навчити. Підвищила мені навички торгівлі. Ну що, дарма? Мій герой, дуже добре. Тусуйся тепер тут і обережно. Що ти можеш сказати? Ти про Джофрі щось мені хочеш сказати? Це старий клірік, ім'я якого вже забуто. Він на Саут-Іст від міста живе, біля Чорної дороги в Прівораті Ваенон. Ти мені дарма прямо так і натякаєш, щоб наступний квест, який виконував Джоні, це був квест, мейн-квест. А чому би і ні, слухайте, так? Брозер Пайнер тут.
проходить. Джоні натякає, що він вже брався за більш серйозні завдання. А власне, мейн-квест, порятунок сіроділу від демонів, так? Ну і Джоні цим займеться, я думаю, наступної серії. Наш архімаг. Блоссом тут так само лишається. Я думаю, так, ми підемо сюжетку. Ти виглядаєш ніби освячений, крутий дуже. Слухайте, тут руденькі коники, я думаю, ми купимо собі отакого коника, бо вони цікаві. І наступної серії підемо сюжетку. Класний квест, оцей дуже. І побачимося, напевно, так. Поступово будемо проходити сюжет. Сюжет дасть можливість пройти всі квести принців та принцес Даедра, тому що там буде наводка на всі їх вівтарі. Ну і буде дуже багато цікавих і потужних подій. Наразі архімаг Джоні з вами прощається, і ми побачимося в надзвичайному світі стародавніх сувоїв наступної серії. До побачення.